Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо спілкуватися з головою Хуської районної ради Назарієм Павлієм. Доброго дня. Доброго дня. Нещодавно ваш район збільшився у кілька разів. Чи вже ви усвідомили основні переваги такого об'єднання? Чи можете ви пояснити пересічним жителям цієї громади, для чого це все було зроблено? Так, ви маєте рацію. Після прийняття постанови Верховної Ради у липні 2020 року Хуський район збільшився в рази. Якщо бути точним, то Хуський район став найбільшим у Закарпатській області. Він об'єднав у собі повною мірою Міжгірський район, колишній Хуський район, частину Іршавського та Свалявського району. Таким чином, загальна площа нашого району склала 3280 тисяч квадратних кілометрів. Населення району складає 268 тисяч мешканців. Загалом до Хуського району увійшло 13 громад, 4 із яких по колишньому Хуському району, 4 по Міжгірському і 5 по Іршавському і, відповідно, Свалявському району. Що стосується мети проведення у три форми децентралізації адміністративно-територіального устрою, то кінцева мета, як на мене, озвучена вже не один раз, і, в принципі, є розуміння того, що законодавець наблизив надання послуг, якості послуг безпосередньо на місця. Під ці послуги і повноваження, які передані об'єднаним територіальним громадам, відповідним чином законодавець заклав і фінансову базу. Як ви знаєте, зараз податок з доходів фізичних осіб, який є основним бюджетоутворюючим податком органів місцевого самоврядування, перейшов безпосередньо до громад. І так само відповідними змінами, проголосованими в кінці 2020 року, за цим, я переконаний, стежили всі органи місцевого самоврядування і ті, хто має до цього відношення, все ж таки законодавець залишив на місцевих бюджетах так званий акцизний податок. І тут хотілося б відзначити роботу наших закарпатських нардепів, які так само підтримали відповідні ініціативи. І Петьовка, Лунченко, Горват і Поляк голосували за відповідні зміни. І це дуже добре, адже навіть з урахуванням цих податкових надходжень доводиться, на превеликий жаль, констатувати, що частина бюджетів, які прийняті на 2021 рік громадами, є дефіцитними, тобто не вистачає певною мірою коштів для покриття усіх необхідних видатків, які мають забезпечити громади. Це різні цифри, починаючи від 1 мільйона гривень і закінчуючи десятками мільйонів гривень по деяких громадах. Але переконаний, що з усіма тими викликами, які зараз стоять перед громадами, їхні голови та депутатські корпуси належним чином впораються, адже там очолюють їх належні фахівці, люди, які вже, в принципі, мають певний досвід роботи у переважній більшості, да, в органах місцевого самоврядування. І сподіваюся, що депутатські корпуси і голови ОТГ належним чином скористаються тими всіма повноваженнями і ресурсами, які їм передав законодавець, тим, щоб забезпечити сталий розвиток їхніх громад і забезпечити надання належного сервісу і послуг мешканцям їхніх громад. Тобто, як я розумію, фінансові питання стали найбільшою проблемою після об'єднання, так? Так, по деяких громадах, повторюся, це питання стоїть дуже критично, не вистачає ресурсу, але я переконаний, що будуть вжиті всі заходи і громади впораються із тими викликами. А як гадаєте, чому такі проблеми були у громадах? Ну, перш за все, по деяким громадам це політика попереднього керівництва тих чи інших установ, органів місцевого самоврядування, коли, наприклад, кошти
планові надходження там, районного бюджету спрямовувалися не на покриття захищених статей бюджету, а спрямовувалися, до прикладу, на капітальні видатки. Наприклад, якщо ми візьмемо в порівняння от Хуський район, то мені приємно констатувати, що все ж таки за результатами роботи депутатського корпусу 20-го року, депутатського корпусу попереднього скликання, у 20-му році ми всі наші установи і всі наші заклади, сільські ради передали відповідним громадам без якихось от фінансових навантажень у вигляді боргів по заробітній платі. В той же час були райони, які, коли ми взялися за них в роботу в плані проведення реорганізації, які мали борги по виплатам захищених статей видатків в десятки мільйонів гривень. Люди у деяких установах не отримували заробітні плати, починаючи із квітня місяця. І, як на мене, це неправильний і недержавницький підхід. І зараз от з тим усім спадком громади мають впоратися. І якраз от ці усі, скажімо так, проблемні залишки і є тими от тягарами, які трошки підтягують взад наші об'єднані громади. Але, повторюся, всюди на місцях мудрі керівники, достойний депутатський корпус, хороші фахівці, і всі ці виклики у 21-му році вони пройдуть достойно і з 22-го вже зможуть повноцінно працювати після того, як приймуть ряд, можливо, складних і непопулярних рішень. А як відбувся процес об'єднання? Чи були складні питання? Чи було непорозуміння? Загалом, якщо говорити про Закарпатську область, то про впровадження реформи децентралізації, гадаю, вам відомо, вона повною мірою саботувалася, робота щодо об'єднання територіальних громад не проводилася. І, як на мене, це трошки неправильно, але той період уже пройдений, і наразі говорити про якісь от складні процеси це не доводиться. Звісно, були певні критичні питання, які виникали в ході голосування перспективного плану і в Закарпатській обласній раді, і в ході утворення районів. Як ви знаєте, мав бути утворений тільки один Тячівський район, але все ж таки Василю Васильовичу Петьовці вдалося відстояти утворення та залишення двох районів. І на сьогоднішній день говорити вже про якісь от надскладні питання не доводиться. В плані об'єднання є повне порозуміння у нас із Міжгірським, Іршавським, Свалявським районами. Якихось критичних питань, які би блокували нам роботу, знову ж таки, у нас немає. У нас є представник депутатського корпусу із, в тому числі, з тих регіонів, та повністю всі консолідовані, об'єднані на роботу. І якщо і виникають якісь дискусійні питання, в робочому режимі все з'ясовуємо і, в принципі, голосуємо так, як сьогодні ви могли це бачити на сесії Хуської районної ради. А чи є непорозуміння між різними політичними силами? Дивіться, непорозуміння між різними політичними силами були. Це було явно виражено на першій сесії Хуської районної ради, коли мене як голову ради обирали депутати. Більшістю шляхом таємного голосування все ж таки проголосували. Я мав честь очолити найбільший район у нашій області. І після того от особисто я поставив собі за завдання повною мірою усунути політику із роботи Хуської районної ради. На сьогоднішній день у нас в Раді Рада представлена сімома політичними силами. І буквально за 2 місяці ми провели 6 сесій. Хуської районної, 6 засідань, перепрошую, Хуської районної ради. Аби було розуміння, десь попередні роки у нас інколи не було можливості провести навіть 1 сесію в півроку, а тут 6 за 2 місяці. Депутати, незалежно від політичної приналежності, працюють, підтримують, включаються в роботу і жодним чином не включають так зване політиканство у наш робочий процес. Нас
обрали громадськість не для того, щоб от саботувати роботу, а для того, щоб ефективно і належним чином спрацювати. І от результати нашої роботи говорять самі за себе. Я так розумію, зараз є велика необхідність у зібранні засідань. От які питання найголовніші зараз виносите? Найголовніші, найкритичніші і найзжаті у строках питання, які стояли перед нами, це передача майна об'єднаним територіальним громадам і вихід із складу засновників по комунальним установам, де засновником була Хуська районна рада, Міжільська і Іршавська, відповідно, районні ради. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що депутатський корпус Хуської районної ради є відмінником у цьому процесі. Якщо є ради, які десь навіть не можуть провести одне сесійне засідання або не можуть досягнути консенсусу з того чи іншого питання, то ми у цьому аспекті відмінні від таких рад. На сьогодні можемо говорити про те, що практично 100% об'єктів комунальної власності, а так само практично 100% із комунальних установ ми вийшли, передали всі об'єкти. Це стосується загалом усіх сфер району. Тобто якихось проблемних питань, які б блокували нам роботу, у нас немає. Щодо районних рад та адміністрації, чи є вже ліквідовані на цей момент? На сьогоднішній день вони знаходяться і районні ради, і районні адміністрації, якщо говорити по Хуському, уже новому укрупненому району, знаходяться в процесі реорганізації. Ми такі ради приєднуємо до себе, не ліквідовуємо, а приєднуємо. І так само процес проходить про районним державним адміністраціям. По строкам, якщо говорити більш конкретно, то по районній раді ми очікуємо кінцеві рішення десь на кінець лютого. По адміністрації, наскільки мене інформував голова Хуської адміністрації, такі рішення очікують на середину тире кінець березня поточного року. От навіть на засіданні сесії ви сказали, що ви поки робите перерву, тому що ймовірно потрібно буде збиратися знову. Що плануєте вирішувати? Що зараз от таке нагальне є? Дивіться, із самого початку ми з депутатським корпусом визначили для себе необхідність не закривати засідання сесії з тим, щоб оперативно могти зібратися в будь-який момент для голосування важливих питань, якщо вони виникають. І як показав досвід, ми зробили правильно. В процесі нашої роботи виникала куча технічних питань, по яким нам оперативно треба було збирати депутатський корпус. Адже законодавство у випадку закриття сесії, законодавство визначає, що сесія наступна може бути скликана там протягом 10 днів з дня прийняття відповідного розпорядження. Аби не обмежувати себе цими строками, депутатський корпус визначив таким чином: сесії не закриваємо, робимо перерву, якщо виникає якесь питання, от, до прикладу, як було з цією сесією. Провели нараду із Мінрегіоном, визначили, що є ще ряд об'єктів, які нам в тому числі треба допрацювати. Паралельно наші працівники в Іршавських і Міжгірських і ще районних радах з'ясували декілька проблемних питань, по яким нам треба усунути недоліки. Відповідно, оперативно виноситься розпорядження. Буквально сьогодні розпорядження про скликання сесії. Через день, два-три проводимо сесію. І так, переконаний, буде до того часу, поки ми повністю не завершимо увесь цей процес. Дякую, гарно, за розмову. Бажаємо успіху вашому району. Нехай всі питання вирішуються легко. Спасибі і взаємно. Дякую. На цьому у мене все. Залишайтеся разом із нами. Всього найкращого і до зустрічі.